Майже 30 мільйонів українців сьогодні можуть обирати президента України. В Україні діє 199 округів, 29 888 виборчих дільниць. У Тернопільській області голосувати мають право понад 813 тисяч осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах від 163 по 167. У місті Тернопіль – 163 округ. Голосувати можуть 176 100 осіб. У місті – 86 дільниць. 164-й округ охоплює місто Кременець, частину Кременецького району, а також до нього входить Збаразький, Лановецький, Підволочиський та Шумський райони. Голосуватимуть понад 165 тисяч осіб, облаштовано 308 дільниць. До 165-го округу входить три виборчі дільниці Тернополя, місто Бережани, Зборівський, Козівський, Підгаєцький, Тернопільський, Бережанський райони та частина Кременецького району. Голосувати можуть понад 178 тисяч осіб, облаштовано 307 дільниць. До складу 166-го виборчого округу входить Бучацький, Гусятинський, Монастирийський та Теребовлянський райони. Можуть голосувати майже 162 тисячі осіб у 271 дільниці. 167-й округ охоплює місто Чортків, Борщівський, Заліщицький, Чортківський райони. Голосуватимуть понад 144 тисячі. Діє 212 дільниць.